отримали 560-166 тисяч чоловік, і дві дози отримали 47254 людини. Чи є в нас резерви, чи всі охоплені сьогодні? Я розумію, що резервів у нас є багато, і нам треба всім акумулюватися, всім треба зробити все можливе, щоб чим більше ми щепимо людей, дійти до кожної людини. Це наше головне завдання, яке ми перед собою ставимо, і будемо це все робити.